Спеціалізована школа номер 1 відзначила день рідного навчального закладу. На урочисті заходи запросили випускників усіх ювілейних років та родину Василя Стефаника. Адже вже 40 років школа носить ім'я цього відомого письменника. Свято вдалося на славу. Сльози радості, приємні спогади, виставки, святковий концерт. Таким запам'ятається цей день для колишніх школярів Стефаникової школи. Свято Коломийська перша школа відзначає щороку. Ця добра традиція скликає до рідної альма-матері випускників ювілейних років. Кожен раз такі зустрічі мають інше, нове забарвлення, розповідає директор спеціалізованої школи номер 1 Мирослав Граб. Цьогоріч свято присвятили 140-річчю від дня народження випускника цієї школи Василя Стефаника. А ще це час підбиття підсумків, досягнень за навчальний рік, що минає. Цього року ми маємо чим гордитися. У нас є призер всеукраїнської олімпіади з англійської мови, у нас є призери обласного рівня, міські переможці. У нас вже другий рік поспіль учасники художньої самодіяльності одержують гран-прі в області з художньої колективу художньої самодіяльності. Це і великий успіх. Цього року ми маємо перше місце на конкурсі на кращий проєкт «Я громадянин України». Наші учні завоювали перше місце на кращу учнівську організацію дитячого самоврядування. Щороку завдяки міській владі, педагогічному колективу та, звісно, батькам вдається зміцнювати, відновлювати та поповнювати матеріально-технічну базу Стефаникової школи, зазначає Мирослав Граб. Про це, власне, і приємно підсумовувати на таких святах. А цьогоріч, до речі, є що святкувати. Цей рік, 2011-й, цей рік ювілей, дуже багато у нас ювілеїв святкується. Ну, перш за все, це 20-річчя нашому Перезвонову. Це є 10-річчя присвоєння номінації «Кращий випускник ювілейного року». Я хочу вас повідомити, що цього року рішенням шкільної комісії кращим випускниками ювілейного року ними стали Шутка Володимир Ярославович і Завадський Роман Омелянович. Це і наші випускники, і кожного року ми стараємося знаходити дані про випускників і їх запрошувати до школи, бо це і наша гордість. Це і вчені, письменники, лауреати премій Шевченківських, лікарі. Ну і багато інших. На свято школи прийшло дуже багато людей. Випускники 1961-го, 71-го, 81-го, 91-го та 2001-го років. Усі ті, хто згадує період навчання в рідному закладі зі сльозами на очах. Хто з приємністю зустрічається з колишніми однокласниками та з повагою з вчителями. Нам всім приємно зустрітися і ми дуже раді, що всі зійшлися з нашого випуску. Майже приблизно 30 чоловік. Ми раді всіх бачити. Ну, вчителів вже менше тут зустрічаємо, бо в основному молоде покоління вчителює, але все одно ми всі раді зустрітися і нам приємно. Вітали Стефаникову школу представники Коломийської міської влади. Заступник міського голови та секретар Коломийської міської ради кажуть, перша школа завжди була першою не лише за номером, а й за рівнем освіти та якістю учнівських знань. До середньої школи номер 1 Стефаникової школи злітаються з усього світу, немов велике до свого гнізда, учні, вихованці, діти Стефаникової школи. Сьогодні буде звучати дуже багато хороших слів вітань в адресу вчителів, в адресу керівництва школи, в адресу тих людей, яких, ну, які зараз на службовому відпочинку. Я хочу привітатися до цих привітань і побажати керівництву школи, викладацькому складу, дальших успіхів у тих хороших начинаннях, які вони роблять. Люди почали своє доросле життя, власне, з цієї школи. І ще би хотів привітати педагогічний колектив, бо так само для них це свято, директора школи. Чому? Тому що ця людина немало вкладає в цю школу. Як голова батьківського комітету школи, мені приємно працювати з такою людиною. Від міської ради нам приємно, що є такий керівник школи, що він все ж таки дбає за матеріальну базу. Так і цього року міська рада, з чим могла, допомогла, ми 20 тисяч дали на завершення ремонту входу центрального, щоб воно виглядало, щоб було приємно тим людям, котрі тут вчилися, приїхати, подивитися, що школа трошки змінюється в ліпшу сторону. На свято до першої школи приїхала родина Василя Стефаника. Невістка з сім'єю відвідала село Русів, де народився видатний письменник. А потім завітала до навчального закладу, випускником якої був відомий родич. Я вийшла заміж за його сина Юрія, якого, на жаль, вже немає більше, ніж 15 років. І тому
я зв'язана з цією родиною, з цією хатою, з цим прізвищем, з Русовим, фактично на протязі вже 50 майже років. Цей край для мене став абсолютно рідним. Перший раз на такому вашому святі була минулого року. І надзвичайне свято, надзвичайне. Ну, я думаю, що цьогорічне свято таке або ще краще буде. Пісні, танці, виступи різних колективів та дружні спілкування надовго залишаться в пам'яті тих, хто провів у стінах першої школи 10-11 років, хто саме тут отримав знання, путівку в життя, хто саме тут знайшов справжніх друзів. Такі зустрічі залишають лише приємні спогади і відчуття того, що про тебе пам'ятають. Я бажаю всім випускникам здоров'я, сімейного добробуту, успіхів у житті і праці на благо нашої рідної України.